Давайте послухаємо другу порцію думок вінничан стосовно того, що вони обирають: якість чи кількість. Будь ласка. Який ваш життєвий принцип? Більш кількістю чи якістю? В житті, в побуті, в речах? Якістю. Чому якістю? Чому якістю? Бо скупий втрачає двічі. Якщо такі часи, що досить дороговартісне зараз, якщо говорити, і техніка, мебель, продукти і так далі, тому подібне. Зекономиш на продуктах, купиш більше, втратиш на здоров'ю, зекономиш на одягу, менше походиш, втратиш більше, так? Через то якістю. Я більше кількістю, а чоловік мій більше якістю. А чому ви кількістю? Ну, бо в мене такий там життя, я люблю дуже швидко все робити. А він мені каже, що треба медленніше робити, але якісніше. А, наприклад, у речах купити кілька кофточок чи одну якусь якісніше? Ні, ну якщо в речах, то треба краще одну і якісну. Від кількості, в принципі, немає різниці. Якщо ти купив одну якісну, то вона прослужить тобі як кілька неякісних. Ну, як буде багато і неякісних, одна якісна буде набагато краще. У справах якихось брати кількістю чи якістю? Ну, смотря в яких справах. Ну, в роботі, в побуті. В роботі якістю, звісно. Ну, якщо робиш якісніше роботу, тим краще. Кількість не вирішує якість. А в якихось речах, наприклад, коли купуєте, купите більше чи якусь одну якісну? Одну якісну, напевно. А чому так? Ну, купиш більше, дешевле, тоді викинеш одразу. А купиш щось по качественні, і тоді довше прослужить. Кількість – це ніби ти маєш багато всього, але немає чогось цінного. А якість – ти вибираєш собі оцю цінність, ну, якби, ну, що, не знаю. Наприклад, в одязі, в покупках. В одязі? Та, купити одну річ якісну, дорожчу, чи, наприклад, багато, але не якісну? Ну, стосовно одягу, ну, якось так, от воно розбіжно, але все рівно стараюся притримуватися принципу краще кілька речей, ну, в яких ти нормально виглядаєш, ніж безліч, і ти отак от відкриваєш, ой, та ну. У мене така робота більше на швидкості стоїть, так що тут в мене не співпадає мої життєві принципи з роботою. Доводиться кількість? Да. А як працюєте? На ким ви працюєте? Ну, я айтішник, просто нам потрібно кількісно робити, давати план.